Тепер дивіться, криші немає, там немає. Там на тій стороні там, знаєте, як його, ворота. Ну все полетіло, як те, що було в хаті, отак. Все. Начало четвертого, десь 3.10 чи 3.07, почули перший вибух. Ну, потім швидко форточки відкрили, думаємо, що це, тому що дуже рядом було чути. Швидко це відкрили, коли другий вибух, все вилетіло, вікна вилетіли, віші всі, то, ну, в общем, люстри, все попадало. Перше, що ми спитали сину, ми живемо вдвох, спитали, чи ми живі, мати жива, синочок, ти живий, все добре. Саме головне, що ми живі і все буде добре. Проснулася від звуку. А що воно було, ну як десь взриви вдалеці. Син мені подзвонив і каже, що треба йти в бомбосховище. Як уже зібралася, в цей час почула опять звук і вже зі свистом. Перелякалася, бо воно наче у сусідньому дворі. У мене була відчинена ця створочка, і створочка якраз падає на мою дівчину. Майже вона встигає відстрибнути, вдягаємося, виходити. Ну, виходимо, а тут жесть. А ви знаєте, кажуть, що тут є загиблі, поранені? Є одна жінка на третьому поверсі. Жила.